Пані Яна після початку повномасштабної війни разом із дитиною та матір'ю переїхала до Запоріжжя. Родина винаймала квартиру на 9-му поверсі. Саме у їхній під'їзд вночі 9 жовтня влучила російська ракета. Квартира висіла над прірвою. Це вікна, їх не було. Ні балконів, нічого. Ми знаходилися якраз на 9-му поверсі. Я не бачила тоді, що вже під нами не було, з 7-го по перший поверх не було етажів. Ми проживали з червня місяця в цьому будинку. Все було, ну, ми думали, що ми в безпеці. 2 години ночі я почула взрив. Підірвалася з кроваті, я знала, що треба. Часу мало, треба оперативно все швиденько тікати. Я забігаю в кімнату, у мене в залі дитина спала. Я мамі кажу, мама піднялася також, кажу, мама, одягайся швиденько, кажу. Треба виходити звідси. І я тільки йду за речами і чую, забігаю до дитини, підходжу до дивану, починаю, думаю, зараз будитиму його. І такий хлопок в ухах дзвенить. Дим, паляка, все отак посипалося на мене. Я не розуміла, що зі мною коїться. Дуже сильний удар був, дуже сильний. Я починаю шукати телефон, посвітила. Я першу чергу обмацала свою дитину, чи він живий, чи все добре. Двері вже вхідна була, отак зігнута, вона вибило її. Ми вийшли і тільки до виходу хлопець забігає, говорить, швиденько, ви тут живі, є хто живий? Чи... Ми кричимо, да, ми живі. І... Він каже, виходьте, бо зараз витік газу, каже, може рвануть, ну, ще сильніше. І ми по сходинках склом побило, я стояла в ночнушці, я закрила собою дитину, я впала на це все. І коли волною вибивало, це все на мене полетіло. Відкрилися двері, коли ми вже виходили, я тільки чула крик. Дуже-дуже чоловіки кричали, і бабусі, ну, голос був. Розумієте, такі, видно, травми отримали дуже серйозні. І оце все. Квартири нема, під'їзду, тобто, ну, стояка, цієї секції. Ну, нерухоме майно – це таке діло. Тут сумно і прикро, що страждають невинні люди. Ми в лікарні вже були, нам сказали, що вже обвалилися вже 8-й, 9-й поверх. Так. Ми ще гадали, може вдасться нам повернутися, так, допомогти там, може якісь речі вдасться забрати, але... Нагадаємо, внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці 9 жовтня 11 мешканців загинули, 53 отримали поранення. Наразі через загрозу обвалу роботи на будинку призупинили, повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. У бокових стінах багатоповерхівки з'явилися тріщини. Подальшу долю будинку вирішуватиме спеціальна комісія.